Тривога нині лунала на Миколаївщині до обіду. Яка на тепер ситуація в регіоні? Будемо питати в начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма. Пане Віталію, добрий день, слава Україні. Доброго дня, героям слава. Ну, перш за все, хочете запитати все-таки про підсумки цієї першої половини доби, як минуло все для Миколаївщини, враховуючи ці повітряні тривоги неодноразові. Дивіться, ну для Миколаївщини вони минула ця доба більш-менш. Нашим ПВО збито ракету «Іскандер» близько 8 ранку. Трохи пізніше було збито ще 4 ракети повітряного базування «Х-101», як повідомляє ОК «Південь». Обстріли були по лінії фронту, сам Миколаїв сьогодні спав спокійно. Скажіть, будь ласка, там вночі були обстріли Явкіно Баштанської громади. Чи можемо вже говорити про наслідки? Широкіно і Явкіно було обстріляно вночі. Жертв на зараз немає, є тільки руйнування. Наскільки серйозні руйнування? Знову ж таки, якщо ми можемо про це говорити. Там була пожежа, було сільхозгосподарство, яке було уражено. Постраждалих немає там і там, але можу зазначити, що по Широківській громаді було влучання в господарство, яке було уражено раніше. Також у нас по місту Миколаєва позавчора було уражена будівля пуста, яка теж була уражена раніше. І ще було попадання в будівлю, теж якого ракета вже попадала. Як вважаєте, це що, терор чи спроба щось довести? Ну, от ваша думка. Я зрозумію, що росіян, ну, пояснити дії росіян це, ну, здорова людина не зможе, але менше з тим. На думку певних військових, які є в нас і які працюють, можливо те, що в росіян немає додаткових нових цілей, і вони відпрацьовують, тому що є команда по тим по старих цілях, які в них було раніше. Іншого пояснення, на що бити вже напівзруйновану будівлю, не існує. До гуманітарної ситуації. Яка зараз ситуація з питною водою? Я знаю, зокрема, і ви говорили про те, що в Миколаєві саме, що є певні проблеми і швидко їх здолати не вийде. На мою думку, що зараз питної води нема в крані, ми її підвозимо, дебіту у нас більше, ніж споживаємо. В кранах тече технічна вода, яка забезпечує і всі інші потреби громадян міста. Але найшвидший шлях, як вирішити це питання, це відновити водогін, який йде з Дніпра, і там, де зараз працюють наші збройні сили по звільненню цих територій. Тому ми чекаємо на роботу військових. Ми сподіваємося, що це якнайшвидше вдасться саме цей варіант впровадити в життя. Більше того, я в це дуже вірю. Але до того часу, яким чином буде вирішуватися ця ситуація, щоб не було дефіциту саме для населення питної води? Дефіциту для населення питної води немає. Проблема є незручності, то що ми її доставляємо. Ми видобуваємо води більше, ніж 3200 кубів в день, а люди п'ють біля 2000. Це не враховуючи гуманітарну допомогу, яка надходить нам до міста, в бутильованої води. Тобто хвилюватися, що в нас не буде питної води, на зараз не треба хвилюватися. Є незручності, які обумовлені військовим станом. Це по Миколаєву ми говорили, на Миколаївщині. Я сподіваюся, немає такої проблеми, чи є? На Миколаївщині такої проблеми немає. Там, де раніше люди брали воду, там вони її і беруть. Ті ділянки, де є проблеми, ми воду доставляємо. Щодо інших комунікацій, яка зараз ситуація з тепло- і газопостачанням на Миколаївщині, враховуючи, що вже стало холодніше і опалювальний сезон наближається невпинно? Ми готуємося до опалювального сезону. Ми почали ще 2,5 місяці тому. Знаходимося там 5 місяців. Можемо продовжувати. Якщо це не терміново, то можемо продовжувати. Що стосується ризиків, вони існують через пошкодження. Наприклад, позавчора була уражена випадкова дорога, під нею була труба 500 міліметрів діаметром, і зараз ми це лагодимо. Тобто загрози є тільки військові, до сезону ми будемо готові, все інше працює.
Почули вас. Дякую. Віталій Ким, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку, говорили про ситуацію в цьому регіоні.